І ще одна резонансна подія – стрілянина на дорозі в середмісті столиці за участі двох авт на євро-номерах. По обіді неподалік станції метра Лук'янівської, ще є одним з найжвавіших місць Києва, стріляли з автомата. Зрешетили автомобіль марки «Ягуар», в якому перебувало двоє чоловіків. Потім нападники врізалися в випадкові авто і втекли. Все відбувалося дуже швидко. Слышав вистріли. Одна машина поїхала в ту сторону, вторая в ту. А що, у вас щось розбите? Ну так, да, немного поцарапали машину. А чим зачепило? Опелем. На сусідній вулиці зловмисники покинули авто з автоматом та торбу з набоями, пересіли до іншого та зникли в невідомому напрямку. За допомогою службової собаки були знайдені деякі їх речі по шляху відходів. Поки що їх не затримано. Напевно, це якийсь конфлікт, який відбувався, якому приймали участь потерпілі. Я сподіваюся, вони нададуть нам вичерпну інформацію. Постраждалі, по яких випустили з десяток куль, живі. Чоловіки зараз у лікарні під наглядом медиків. Їхні друзі кажуть, життю загрози немає. Состояние один. Ну, такой, средней тяжести, печень вроде попала. Угу. Второй, легкая, ранение в ногу. Уже порушено кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство двох і більше осіб». Поліціянти кажуть, постраждалі не громадяни України.